Вітаю, друзі! Під час дії воєнного стану виїзд чоловіків віком від 18 до 60 років за межі України забороняється. Але деякі зміни щодо того, кому можна виїхати за кордон, внесені законом про мобілізацію. Тому ми сьогодні нагадаємо вам, хто та за яких умов може виїхати за межі України, які документи для цього потрібні, а також про інші зміни для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном. Тому підписуйтесь на наш канал, дивіться це відео до кінця, а також зберігайте та поширюйте його, щоб якнайбільше людей могло дізнатися про найактуальніші новини про життя українців за кордоном. Так, обов'язковою умовою для виїзду чоловіків за кордон, якщо вони, звісно ж, є громадянами України віком від 18 до 60 років і мають підстави для перетину кордону, є наявність військово-облікового документу. Військово-обліковий документ разом із документом, що посвідчує особу, тобто з паспортом, військовозобов'язані мають надати на вимогу прикордонника у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та в пунктах пропуску через державний кордон України. Загалом військовий квиток може бути як у паперовій, так і в електронній формі. При цьому ключові підстави для відмови у виїзді за кордон є відсутність цього ж таки військово-облікового документа, а також відомості в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів про подання особи в розшук до Національної поліції. У разі виявлення таких відомостей у реєстрі на місце викликають поліцейського для адміністративного затримання особи та доставлення її до найближчого ТЦК СП. Військовозобов'язані громадяни мають право виїзду за кордон за станом здоров'я, для навчання, якщо вони є держслужбовцями, за сімейними обставинами і за професією. Детальніше про перелік категорій осіб, які мають право виїзду за кордон, ми розповідали в одному з минулих відео. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, які стосуються життя українців за кордон. У військово-облікових документах осіб, які виїжджають на підставі відстрочки від мобілізації, має бути відповідна відмітка. Наразі отримати її можна після надання ТЦК документів, що підтверджують підстави. Центр комплектування займається і оформленням самої відстрочки. З цим розібралися. Яка ж ситуація з повістками за кордоном? Чи реально це? Вручати повістки українцям за кордоном не будуть, адже робити це можуть лише представники ТЦК СП. А мають таке право вони лише в Україні, бо за кордоном їхня юрисдикція не поширюється. Але крім паперових повісток, можливі ще й електронні. Чи неможливі? Так зараз точиться багато розмов і про електронні повістки, і електронних скерувань на військово-лікарську комісію. Якщо ж все ж таки ці документи з'являться в електронному форматі, то отримати їх можуть і ті чоловіки, які зараз перебувають за кордоном. Розмови про електронні повістки почалися, коли в парламенті розробляли законопроект про мобілізацію. Але, за словами депутатів, електронних повісток через електронні кабінети не буде. При цьому зараз навіть не плануються зміни до законів, які могли б передбачати оформлення електронних повісток. Тому військовозобов'язані громадяни України точно не отримуватимуть електронні повістки, а уряд і військове керівництво України навіть не розглядає такої можливості. Причому такої думки дотримуються всі – і Міністерство оборони, і Головнокомандувач Збройних сил України, і Офіс Президента, і профільний комітет Верховної Ради. Тому можна видихнути та не переживати, що повістка прийде в електронний кабінет. Принаймні, поки що. Але є ще деякі важливі зміни. Українських чоловіків від 17 до 25 років тепер автоматично будуть ставити на військовий облік. Причому без проходження військово-лікарської комісії. Причому навіть тих, хто зараз живе за кордоном. Тобто відтепер хлопцям не доведеться проходити медичну комісію, а всі необхідні дані про них будуть братися з інших реєстрів. У Міноборони України кажуть, що це значно заощадить час і працівникам ТЦК, і хлопцям, які будуть ставати на облік. Зокрема, йдеться про тих, хто звертається за оформленням внутрішнього або закордонного паспорту за кордоном. Взяття на облік чоловіків цього віку здійснюватиметься без проходження військово-лікарської комісії та без необхідності відвідання ними ТЦК. Ставити на облік будуть на підставі інформації з реєстру оборіг, який збиратиме дані з інших державних реєстрів. І якщо, приміром, за паспортом звернеться чоловік від 18 до 25 років, якого немає в реєстрі оборіг, то документ йому видадуть тільки за умови пред'явлення військово-облікових документів. Це стосується також і тих, хто проживає за кордоном і оформляє собі паспорт в офіційних українських представництвах. Друзі, а що ви про це все думаєте? Пишіть в коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.